Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати дізнаватися про все на світі. І, до речі, допомагати у цій складній та почесній місії мені сьогодні буде Даринка. Привіт. Привіт, друзі. І ти знаєш, от найперше, що я хотів би в тебе запитати, взагалі, от таке глобальне запитання насправді. Чи подобається тобі зима? Звісно, бо зовсім скоро можна буде кататися на санчатах, грати в сніжки, ліпити бабу снігову. Да, насправді можна їх ліпити, дуже таку величезну можна зліпити, знаєш, таку потім взяти моркву замість носа, щоб в неї була, да, там гілки замість рук. А от, до речі, чомусь в мене виникло зараз запитання, якщо ми робимо цю снігову бабку, да, насправді, то у нас є нос. Нос – це морква зазвичай, руки – це гілки, а де ноги? От чомусь я згадав, як її ліпили раніше в дитинстві, да? Я не можу згадати, а як же ми ноги робили, ти не пам'ятаєш? Ну, я ноги ніколи не робила. От, і здається, ніг не було. Ноги були там знизу, оцей нижній такий шар, знаєте, куля найвеличезніша, яка була, дійсно, вона і була за ноги навіть. Ну і більше того, якщо ми вже говоримо за зиму, чи знаєш ти якісь загадки про зиму? Так, пам'ятаю декілька. Ну, давай. Просто так, для того, бо я послухав, можливо, дам навіть правильну відповідь на твою загадку. На дворі гора, а в хаті вода. Ну, здається, це може бути стан снігу, тому що сніг може бути водою, як у талому вигляді, або ж, якщо він не буде у талому вигляді, він буде такою величезною кучею, да, насправді. А лежати і ждати того періоду, очікувати, коли наступить така, знаєте, теплісінька зовсім погода для того, аби розтанути. Ну, і в принципі, а спробуй відгадати таку загадку, як восени не в'яне, а взимку не вмирає. Ну, як мені відомо, це наша зелена красуня ялинка, яку всі прикрашають, особливо зимою, тому що Новий рік і взагалі різдвяні іграшки і тому подібні усі ці церемонії, які розпочинаються та пов'язані з нашою ялинкою. Дійсно, це так і є. І я знаю, що ти можеш мені сказати ще одну загадку, до речі, дуже цікаву. Так, без рупи з голови, а вікна малюй. Ну, я думаю, що це очевидна просто відповідь про те, що це мороз, насправді, який може створювати такі візерунки, що просто інколи дивишся і розумієш, не можеш навіть зрозуміти, як з'являється така краса от просто на тих вікнах, на тих малюнках, і просто зачаровують вони тебе дуже і дуже надовго. Ну, як на мене, просто прекрасна пора року, але... Інше питання про те, що якщо ми з'ясували, що можна робити. Інше питання про те, що потрібно їсти взимку. Тому що ти мені казала, Даринка мені казала щойно, що взимку можна їсти морозиво. Уявіть собі. Я обожнюю морозиво і їм його в різні пори року. І взимку, і літом, і взагалі. Ну, я ж сподіваюся, взимку ти його не їси на вулиці, як влітку. Ні, ну, я беру його, розтоплюю у мікроволновці і тепленьким його їм. Ну, от, насправді, навіть такий для вас, бачите, рецепт, знаєте, такий невеличкий, да, що можна взяти мікрохвильовку, засунути туди морозиво, підставити якусь там, я не знаю, кружечку, чашечку і нехай дивитися, що буде відбуватися. До речі, воно красиво там тане у мікроволновці чи ні? Якось не дуже. Якось але якщо дуже, його, да? Присипати тартом шоколадом, ага, ну от насправді навіть отакі, бачите, смачні рецепти просто одразу ми почули. І більше того, ми дізналися, що можна зробити це навіть коли прохолодно і потім смачненько, воно ж тепло, да, залишається після мікрохвильовки, посидіти, погрітися, відпочити, подивитися на вікна, які розмалював мороз, подивитися на свою ялинку, яка в хаті вже скоро буде, і отримати задоволення від того, що дійсно зима на дворі, хоча на вулиці прохолодно, а ви сидите з теплою такою, як це буде називатися тоді? Морозиво, яке ми розтопили. От і я не думаю. Хай глядачі наші подумають над цим запитанням, да? Дадуть назву такому власному продукту, якщо можна сказати так. Хай буде це ваша якась така, знаєте, от персональна страва, яку ви будете робити для себе кожної зими. Можна, ну, а просто назвати зимоморозиво. Зимоморозиво? Морозим. Ну, чи якось так, да? Тобто варіантів може бути насправді безліч. Ну, а просто зараз пропонуємо вам переглянути наш сюжет, в якому чомучки, чомусики будуть розповідати, хто такі вегани. Веган – это тот, который вообще не ест ни мяса, никакую еду, кроме травы, фруктов. Веган – это кто не ест молоко, твороги всякие, мясо, а только ест всякие фрукты и овощи, и бобы, и орешки. Вегетарианец, который вообще не кушает мясо, а не кушает молоко. Я ем мясо.
это те, кто не едят мясо, молоко, твороги всякие, яички едят, всякие бобы, там орешки, травку, фрукты, овощи, ягоды еще. Они не едят мясо, они дохлые и слабые. Потому что он против, чтобы животных убивали. А есть люди, которые не едят? Это иногда вредно, потому что человеку все равно надо мясо кушать, а еще курочку. У нас был сосед-вегетарианец, и у него через 5 месяцев жена ушла. Сиділи тут, розмовляли про загадки про зиму, да, і чомусь якось оминули ці скоромовки насправді. Чи знаєш ти якісь от скоромовки про зиму, можеш сказати? А ти знаєш, так, я знаю одну скоромовку. В ній йдеться про... Про білу ковдру та землю, я знаю, чубкову, знаєш, одна була насправді? Була біла ковдра на землі, а озера вкрила біла крига. Тобто біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. Ну, якось так, да, виглядає ця скоромовка насправді. І, в принципі, ну, от, що можна сказати ще про скоромовки, що місце їх, ну, говоріння, да, де можна взагалі казати скоромовки. Тому що, думаю, на морозі це не найкращий варіант, да? Так. А чому? Ну, я вважаю, що скоромовки треба говорити десь у теплому місці, бо на морозному повітрі дуже холодно і можна застудити горло. Ну, насправді, як на мене, ще буде один нюанс такий, да, величезний просто. Якщо ти будеш стояти десь на морозі, на хорошому такому, знаєш, добрячому морозі, насправді, мінус 10, мінус 15, коли в тебе зуби просто так тремтять і самі, знаєш, починають стукати, і ти просто розумієш про те, що от насправді ти начебто намагаєшся говорити про якусь скоромовку, а в тебе зуби просто тик-тик-тик, ну, отак от починають стукати, знаєш, що і начебто і скоромовка, і начебто дуже все гарно виходить, але все одно щось не то. Тому насправді дійсно скоромовки краще за все говорити десь у теплому місці, з як ми вже з'ясували, за кружечкою теплої кави. Ні, не теплої кави, морозової, яке ми плавили, і сказали, що це буде наша страва. Зимоморозова. Зимоморозова, да, насправді, за кружечкою зимоморозова. Ну, і ти знаєш, що ти я згадав, до речі, одну з таких скоромовок, дуже цікавих, тому що ми почали говорити за заболівши, ну, за горло, да, яке можна застудити. Насправді, звучить вона приблизно так. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Насправді, дуже багато говорила горила, і від того в неї заболіло горло, тому що де вона говорила? На холоді. Правильно, зможеш повторити, до речі? Давай. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Да, от якось так, навіть бачите, можна говорити це все в теплі. До речі, можете якось спробувати це зробити так само і в теплі десь удома, да, і потім піти на вулиці з кимось погуляти і спробувати ось погуляли-погуляли, як воно на морозі, чи вдасться вам повторити цю скоромовку. Але, в принципі, ми вам радимо повторювати це лише дома. І от, до речі, якщо говорити за цікаві речі, які можна робити, чи подобаються тобі різні досліди? Так, мені подобаються досліди, я сама як дослідник. Ага, і от дивись, які тобі досліди більше будуть подобатися? Ті, які пов'язані з прохолодою чи навпаки з вогнем? Ну, я думаю, з вогнем, тому що тепло, а зимою холодно. Якось... Тобто в тебе такі асоціації, да, виникають з тим, так, що якщо буде тепло, буде дуже гаряче, можна зігрітися. Але не спалити хату. Головне, да, головне не спалити свою будівлю, свою квартиру, тому що це дуже небезпечно. Ну і хочемо вам показати, в принципі, такий дуже цікавий дослід. Рука, от він називається, да, можна сказати про нього, що це рука, що не боїться вогню. В принципі, як на мене, назва навіть дуже інтригуюча, тому що уяви собі, забігаючи наперед, я скажу, що там буде рука і вогонь. Тобто поєднання начебто несумісне, да, проте воно дійсно буде відбуватися, і дійсно там можна чому подивитися та навчитися. Але ти б от відважилася зробити це самостійно? Ні, скоріше я пробувала це з батьками або з друзями, які вже робили це, травмувалися і знають, як потрібно робити правильно. Але все я вірно. Думаю, буде рука штучна, а не справжня, тому що, ну, буде ожог. Дивись, давай, да, дійсно, може бути опік, тому от кажемо вам, обов'язково перегляньте цей, знаєте, відеосюжет, наш наступний дослід разом з батьками, подивіться, які інгредієнти, ну і, можливо, вам дозволять його зробити самостійно. Тому просто зараз дивимось дослід про те, про руку, яка не боїться вогню. Добрий день, добрий день, добрий день, маленькі науковці, і ми продовжуємо наші експерименти. Мене звати професор Протон, а допомагатиме мені сьогодні Вікторія Сергіївна, моя маленька асистентка. Ну що, можемо починати?
Так. Дуже добре. Отже, експеримент буде називатися «Вогнетривка рука». Як ви вважаєте, от що буде, якщо ось так взяти запальничку і підпалити руку? Нічого. Ну, буде боляче, так? Ну, маленький ожог. Так, ну, але якщо сюди підключити науку, то можна зробити ефектний такий експеримент і все буде добре. Спробуємо? Так. Нагадую, що для всіх експериментів із вогнем нам важлива техніка безпеки. У чому вона буде полягати, як ти вважаєш? Не знаю. Усі експерименти із вогнем, якщо ми їх робимо, дорослі про це нічого не мають знати, правильно? Так. Ні, ну насправді обов'язково тільки у присутності дорослих це можна робити. Добре? Да. Ну, гаразд. Для цього експерименту усі компоненти дуже-дуже прості. Звичайна вода, вона у нас знаходиться ось тут. Тепер такий спеціальний науковий, наукова така рідина, ми її зараз додамо. Що це, як ти вважаєш? Мило. Точно, це звичайне мило. Тільки різного кольору. Ну, тут декілька... із декількох флакончиків, ну, щоб було красиво. Але можна брати її з одного, нічого страшного. Розмішали, зробили такий мильний розчин. Ну, і тепер, що нам треба зробити для того, щоб утворити на нашій шкірі такий шар, який не буде дозволяти обпікатися, ми трошки-трошки отак от намастимо цим мильним розчином руку. Це треба робити дуже, дуже добре, так, щоб не було нам боляче. І беремо трошки, додаємо звичайного газу для запальнички. І виходить ось така штука. Ну, тепер я покажу, що це таке, а потім ми спробуємо з тобою зробити. Беремо трошки оцієї піни на руку і... Давай разом. Один, два, три. Оп! Клас? Да. Спробуємо. Давай, намасти руку добре мильним розчином аж до ліктя. Не бійся. Ось так, давай допоможемо. Ага. Так, тепер додаємо трошки газу. Він горить дуже-дуже швидко, декілька секунд. І якщо рука у нас буде мокра, то нічого страшного не станеться. Головне прибирати волосся, тому що інакше... волосся горить швидко, от воно не повинно у полум'я попадати, і треба трошки прибрати цю мисочку, щоб вона не підпалилася. Готові? Один, два, три, хоп! Круто! Ну як? Круто! Дуже класно, тільки ні в якому разі самі це не повторюйте. Тільки із батьками або іншими дорослими. Ну що, сподобалося? Так. Ну, тоді будемо прощатися. До побачення. До побачення. До побачення. Ну як тобі сподобався цей дослід? Ну, на місці батьків я б не дозволила дітям. Мені було б страшно за свого За своє чадо, да, насправді, що воно буде робити такі страшні речі, насправді. Ну, ми ж бачимо, що наш професор Протон сказав, що це все дуже безпечно, якщо робити все правильно за інструкцією, яку він там оголосив, що потрібно змазувати руку, потім, да, там змащувати, потім починати газом обережно користуватися, і все буде дуже навіть безпечно. Чомусь його слова для мене були навіть дуже переконливими. Я повірив, що буде все безпечно, і, в принципі, він зробив все навіть начебто безпечно, 100%. Кажу, був таким, знаєте, реальним свідком цього досліду. Дитина жива, всі живі, професор Протон живий, скоро знову з'явиться на ваших екранах і буде вам дарувати нові такі, знаєш, от, досліди. Що б ти хотіла зробити, будь ти, я не знаю, просто, знаєш, такою дівчиною, яка може зробити все, що заманеться. Ну, корисного маєш... для людства, якийсь винахід. Якщо ти маєш на увазі винахідника, то, мабуть, би створила би
повітряні автомобілі, велосипеди або що. Щось таке повітряне. Щось, якщо щось говорити повітряне, про автомобілі, да? То це люди могли би кататися на велосипеді і не думати про те, що втрачають свій дорогоцінний час у заторах. А якщо говорити про будівлі, ну мене так прийшло на думку, то дитина або доросла так може просто вийти з будівлі і вже бути на роботі або у школі. Тобто зробити такі літаючі будівлі, да, насправді, які б могли там, я не знаю, пересуватися за тобою. Тобто ти десь гуляєш у місті, тобі дуже так, знаєш, лінько йти додому. Ти там якимось дивним чином зв'язуєшся зі своєю будівлею, там, ну, може бути телефон, зв'язок, да, чи там якісь такі нові технології, і будівля прилітає, тебе забирає. Я правильно розумію? Так, а ще можна зробити окуляри, в яких є якась кнопка, ти нажимаєш, і в тебе Google переводчик. Або перекладач онлайн, так, да, насправді, так, що можна. А, от, добре, за будівлю зараз, ну, якщо з окулярами це, в принципі, цілком реальна така мрія, да, то от за будівлю так виникає в мене одне таке єдине запитання до тебе. Добре, створила ти такі літаючі будинки, які зможуть прилітати за людиною, за господарем. Але тут така ситуація, якщо це твій будинок невеличкий, да, це дуже круто. А якщо це багатоповерхівка, тобто 14 поверхів, там люди сидять, відпочивають, сплять, я не знаю, що вони роблять, і вони усі просто летять за тобою, то ти там десь гуляєшся. Ні, ну я вважаю, що 14 будівельних будинків не буде, а у кожного свій маленький, маленька хатинка або квартирка. Ну от якось так, тобто все буде дуже і дуже навіть індивідуальним. Ну якщо казати за літаючі автівки, то от мені здається, що краще було б за все почати саме з автівок, подивитися, як воно буде, ну, виглядати, а потім вже переходити на більш, мужчини, щось таке. Тільки про машини і думаєте. О Боже, почалося. А, насправді, так, да, про автівки ми дуже часто думаємо, тому що автівка – це така класна річ, насправді, я б не відмовився від 2-3 машин, тому що це дуже прикольно, завжди знайдеш чим позайматися в свій вільний час, ти просто, ну, загалом не буду, тому що буду розповідати це довго-довго-довго. А що хочу ще тобі сказати, один недолік. Якщо автівка, ти прилетів на автівці на роботу, на парковку приземлився, все нормально. Ну, в принципі, логічно, ну, правильно? Так. Якщо це буде будинок, уяви собі, просто, ну, зранку приїхав в офіс на роботу, це приблизно 30-40 машин. Всі стали на одній парковці невеличкій, все правильно, все дуже так, знаєш, акуратно виглядає зі сторони. Якщо прилетіло 40 будинків до офісу, то мені здається, це буде трохи невеличкий затор на дорозі, тому що ніхто не зможе нікуди. Може там бути інше місто, інші парковки, і все буде по-іншому. Інша галактика, давай вже, чому тут одразу? Да, інша планета, буде в нас ще 10 планет Земля, будемо жити і там, і будемо туди літати, і на будинках, і на машинах, і на велосипедах, і взагалі все буде дуже навіть круто. Не перебільшуй. Ну, не перебільшуй, думаєш? Так. Ну добре, як скажеш, не буду перебільшувати. Ну а просто зараз пропонуємо вам переглянути сюжет про вже існуючі найдивовижніші винаходи, які створило людство. Цікавий винахід, як парасолька для песиків, забезпечить вам і вашому улюбленцю насолодитися вуличною прогулянкою навіть у похмуру та мокру погоду. Парасоля забезпечить захист пухнастика від дощу, вітру, снігу та інших погодних умов. Так тваринка буде з комфортом гуляти і за несприятливої погоди. Парасоля у діаметрі досягає до 75 см, тож під ним поміститься навіть великий за розмірами песик. Замислювались ви, як би було зручно вночі не використовувати ліхтарик, а просто взути капці з підсвіткою? Так, такий цікавий та зручний винахід існує. З ними ви зможете зекономити не тільки час на пошуки ліхтарика, а й заощадити електрику. Ще можна без проблем вночі блукати будинком, не запалюючи світла. Особливо потішать походи до холодильника. Проста схема тапок оснащена спеціальними датчиками світла. Ліхтарики спрацьовують саме тоді, коли ви взуваєте капці. Ще одним плюсом є те, що таке взуття реагує на освітлення кімнати. Тобто в освітлених кімнатах ліхтарики не загораються, а в темний час працюють. Тож капці-ліхтарики завжди будуть з вами та на вас і точно знатимуть, коли вам необхідно увімкнути світло. Чи хотіли б ви мати маркер, який може малювати тими кольорами, які ви самі обираєте? Такий гаджет існує. Винахід під назвою Кронзі – це олівець, який здатний малювати тим кольором, який ви йому задасте. Йдучи вулицею, доторкнувшись до будь-якого предмету, цей універсальний маркер сканує бажаний колір і зможе його відтворити на вашому папері. Знахідка стане у нагоді не тільки художникам, а й всім, хто хоче весело прикрасити дозвілля. В
Все, що треба, це мати при собі папір. Великим плюсом гаджету є і те, що він може відтворювати такі кольори та відтінки, які не зможуть передати звичайні фломастери та олівці. Один компактний маркер замінить вам цілу купу олівців. Його не треба підточувати щоразу, та під час малювання він не ламається. Головне – вчасно змінювати батарейки приладу. І такий аксесуар буде додавати яскравих нових відтінків у ваше життя. Ну, дійсно, якщо казати за найдивовижніші винаходи, да, то, в принципі, от останній мені навіть нам сподобався. Дійсно, з Даринкою ми сиділи тут, були в захваті від того, що відбувається, що можна підійти там, змалювати будь-який об'єкт, да, там колір зняти і тому подібне. А от про те, що була парасолька для собаки, це, як на мене, трохи занадто. Що песик йде, над ним мало парасолька. Того, мало того, що в них є і свої гардероби, і свої стелиші, ще навіть парасолька, перехмакри, а ще й парасолька. Ще й парасолька. До чого тому, наше людство дійшло? Да, в принципі, ми тут дійшли такого висновку, що останній був такий, знаєте, яскравий приклад, дуже крутим. А от з собаками трохи навіть погарячкували люди і вирішили зробити парасольки. Парасольки – це занадто. Ну, в принципі, розповіли усе, що хотіла вам сьогодні. Тому будемо з вами прощатися. Кажемо вам до побачення. Па-па. І обов'язково з вами скоро зустрінемось. Бувайте.